Усім відома дитяча пісня «Пропала собака» викликає завжди відчуття жалю та болю. Періодично на зупинках транспорту, на стовпах оголошень з'являються фотооб'явки з проханням повідомити про місце знаходження свого втраченого улюбленця. А ще їх можна знайти на сайтах інтернету, сторінках газет. Іноді такі знаходять. І завдяки це все добрим, небайдужим людям. Подивіться уважно на це фото, ті тварини, кого знайшли або ж загубили. Можливо, їм таки пощастить знову зустрітися зі своїми власниками. Дощ холодний за вікном, люди сплять солодким сном, ми по вулиці пронизливий вітер. Гаснуть вікна де-не-де, песик стомлено йде, муха смоклина скрізь, заховатись йому. Хазяїна давно відживе і все одно в небо дивиться ночами і мріє. Хліб шукає вдень собі, сумно й холодно вночі засинає тихенько, не втративши надії. Це вже близько 9 років назад, але ми не можемо забути, бо ми про ту собаку турбувалися. В центрі міста будувався крупний банк, і там була така будочка для охорони, вагончик, і там знаходилася охорона, до них прибилася собака. Поки будувався цей банк, вона там знаходилася з охоронцями, потім будівництво закінчилося, готовий об'єкт, все блищить і сяє, а собака за звичкою на своєму місці знаходиться. І так зовсім короткий час після відкриття банку її там терпіли, потім собаки не стало. І собака просто, нам стало відомо, що собака була знищена. Сказали охоронцям, що її нібито беруть на стерилізацію, а по суті собаку вбили і вона не повернулася більше ніколи. Коли от будується новий об'єкт, якийсь будинок, хотілося би дуже помріяти, щоб як в англійських бібліотеках живуть коти, щоб так у нас були на будівництвах собаки, на зарплатні, на утриманні. Ну, помріяти ж можна, якщо б це люди могли собі дозволити і забудовники могли б про це якось потурбуватися, що коли закінчується будівництво об'єкту, то собаці дати якийсь притулок, десь її поселити, можливо, десь на території поставити їй будку, можливо, десь її перевезти в друге місце, але не викинути, не лишити на призволяще і не знищити фізично. Це було би дуже добре. Навіть якщо будується комплекс житлових будинків, посадити цю собаку в будочку, продивитися за її станом здоров'я, щоб вона була здорова, чиста, нагодована. Навіть людям, які поруч живуть, буде приємно про неї турбуватися. І це добрий приклад для маленьких дітей, як доглядати. І навіть дітям, які не мають тварини вдома, було би цікаво, що у дворі є собачка, можна нагодувати, можна погратися з нею, можна поспілкуватися. І вона буде вірою і правдою служити, як така суспільна собака на весь район або на весь будинок.